Хто переможе, той спадкує все. Я буду йому за Бога, він мені буде за сина. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене в зелених луговиськах, водить мене до води тихої, дає душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, слабитися мною, і жезл покоїть мене, приготував для мене трапезу. Приведів ворогів моїх. Намастив оливу головою мою. Я що мене надне пиття. Так мені слава буде супроводжувати мене всі дні мого життя, я прийду. Буду в домі Господньому рік. Потаплюємо на кров, жаби, воші, корінух. Ми робиться на єгипетську подобу, моряки, грати вогонь, сторона, темряві єгипетської землі, коли і затягнув свого світлом, смерть пророжена на землі гіпстер, серед подоби. Сторона. Саранча просить. Шалом. Мирне Ізраїлі, мешканці Єрусалиму. Не відбувайте вам за слово. Господь Бог. Господь добрий до всіх. Господь Бог є мій батько. Цар.